Bundesverband. Herzlich willkommen im Deutschen Theater Berlin. Wir bitten Sie jetzt, Ihr Mobiltelefon und alle anderen elektronischen Kommunikationsgeräte auszuschalten. Bitte beachten Sie, dass das Fotografieren und Filmen nicht gestattet ist. Wir bitten Sie darum, hier im Haus vor, während und nach der Vorstellung einen Mund-Nasen-Schutz zu tragen. Wir wünschen Ihnen eine Anregung nach. Sascha, bring den Müll raus. Von Natalia Vorospit. Die Person: Katja, 55 Jahre alt, Inhaberin von zwei Lebensmittelkiosken an der Metrostation Tschernihivskwa. Oksana, 30 Jahre alt, Katjas Tochter, hat bis zum 7. Schwangerschaftsmonat als Managerin in einem Gardinengeschäft in der Gorkistraße gearbeitet. Sascha, 55 Jahre alt, Katjas Mann, Oksanas Stiefvater, Oberst der ukrainischen Armee, hat bis zu seinem Tod die Trainingsabteilung der Militärakademie geleitet. Wir befinden uns in Katjas Haus, in der Nähe von Kiew. Katja und Oksana, hier beide in Schwarz, machen Füllungen für Piroggen. Oksana ist im 7. Monat. Ein Porträt von Sascha in der Uniform eines Offiziers der ukrainischen Armee. Ach, Sascha, eine Schüssel mit einem Teig. Katja und Oksana sprechen leise, um den Teig nicht beim Aufgehen zu stören. Наливаєш оліки на сковородку. Дрібно-дрібно кришиш цибульку, сало. Якраз олія нагрілась, зашкварчала, кидаєш туди цибульку з салом, смажиш до прозорості, а потім додаєш борошно, знову смажуєш, підсолюєш. Воно таке однорідне виходить. Виключаєш. Начинка готова. Хоч для пиріжків, хоч для вареників. Ага. Як з дитинства. Може, не завтра таки зробимо? Ні, на завтра звичайні треба, без викрутасів, з м'ясом, з капустою. А скільки людей буде?
Десь шість... Десь шість... 60. Ого. А якщо більше прийде? Сказали, можна до заказ. Що, можна? До закажем ще. Добре. Я ще сільодки з'їм. Тобі не поплохіє? Здається, вмру, якщо не з'їм. Їж, не вмирай. Auf dem Tisch befinden sich 8 Sorten Pralinen. Hackfleisch in einer Schüssel, Batterien, geschnittener Kohl, ein Kerzenständer und Schwarzbrot. Ein Körbchen mit Gebäck, Klebeband, eine Vase, eine alte geviertelte Zwiebel, eine Schere, einen Teller mit grob zerteiltem Hering und Betriebskostenrechnungen. Oksana isst gierig den Hering, Zwiebeln und das Brot. А я на їжу дивитися не можу. Ой, більш цього жалко, що він Колю не побачить. Він так хотів Колю побачити. Хотів би, не пішов би. Мам, хотів би побачити внука, не пішов би. Ой, згадую його реакцію, коли він знав, що хлопчик. Все, каже, баб'є царство кончилось, те нас буде порівну. А я казала, ще подивимось, і я була права. Що? Не буде в Колі дідушки. Ні папи, ні дідушки. Ну, папа є. Ні, ну, вважай, що нема. Ну, поговори з ним, а? Може, він вернеться? Він тільки тебе й може послухати. Хто, Олег? Саша. Поговори з Сашею. Правда? Саш. Саш, ти нам дуже потрібний. Ну що ти не хватало, Саш? Nichts. Alles in Ordnung. Коли нормально, так не роблять. Ні, так не роблять. Was habe ich denn gemacht? Ще питає. А, чую, проснувся. 5:30, як завжди. Я вставати не збиралась, з вечора йому все зібрала. Чую, пішов в ванну, і зразу звідти такий грохот страшний. Я захожу, а він такий на підлозі, головою ось так от, ще щось шепче. Also daran kann ich mich nicht erinnern. Шепче щось, ще шептав. А це хвилюватися не можна. А кому мені дзвонити? Я як вспомню, чесно. Приїхала бригада з морга, в ковйор його завернули, щоб винести. Ковйор так і не вернули. Угу. Прибери сільодку, ну що ти це воняє, як не можу? Як ти міг так зі мною поступити? Мам, не кричи, тісто. Sie blicken zu dem Teig, sprechen jetzt ein wenig leiser. Ми перед тим навіть не лаялися, в мене все мирно було, да. Лягли спати. Угу, кожен день лаялись. Я винувата, да? Ні, ну оба завжди, ні? Genau. Ти завжди на його стороні була. Капуста готова, що тепер? Конфети по кульочкам розклади, 60 кульочків. Ого. Ложись всіх конфет по одні, тут 8 видів, між прочим. Білочка, Дарницька, Каракум, угу. Рачки, Карівка, Желена, Шкільна, Ромашка. Mhm. Oksana verteilt die 8 Sorten. Bilotschka, Daniskaya, Karakum, Ratschki Karivka, Schelenaya, Shkolnaya, Romashka. Ховала від нього завжди солодке. Так він з'їдав усе, ти що, понімаєш це чи ні? Нічого не залишав. Да. Ніби сам був один тут. Скільки не поставиш, то як насіння бісить. Ну хай би з'їдав, мам. Та на!
Вернися, хоч вдавися! А що das denn jetzt? Він же прості карамельки любив. Hab ich etwa nicht genug verdient für Karamellen? На карамельки тільки заробив, це ти точно сказав. Така в тебе зарплата карамельна була. Jetzt bekommst du meine Rente, 2000. А чого ти раніше не вмер? Я б розбагатіла б. Es ist traurig. Ти ж його зашила. Йому тільки солодкої можна було. Не ридай, тобі не можна нервничати. Господи, яка мені різниця? Суп скисне. Ти замість того, щоб викинуть, кип'ятила йому на обід. От безсовісна. Наше ти от зараз тут? Хіба він від супа вмер? Stimmt das? Та неправда! Нам свіже м'ясо, йому позавчорашнє. Так а що, викидати що? Ach, Katka, wie ein Hund hast du mich behandelt. Aber geliebt? Да, конечно, Доця. Но теперь він точно не вернется. Спасибо, молодец, Доця. Саша, вернися. Wohin denn? In diese Hundehütte? Саш, та пожартувала я про суп, не чуєш? Вона вже 9 днів не їсть. Катя, du musst was essen. Du musst. Катялайн. Я не можу. Мені погано. Катялайн. Сашечка. Катялайн. Сашечка. Катялайн. Сашечка. Катялайн. Сашечка. Катялайн. Катялайн. Ich kann nicht. Скотина. Мам. Эгоист детства прям. Тісто, мам. Sie blicken den Teig an. Sind wieder still. Хобі, а не робота, нічого ж не заробляєш в цій армії. Їздиш туди до своїх пацанчиків, шуточки потравити. Мам, ну він же служив, він офіцер, полковник. Офіцер. Офіцер? У вас там ноги витирають. Я, ich bin офіцер. Офіцер, я кажу, від вас там ноги витирають. Бо? Та скрізь. Начальство. Нікому ви не нужні. Dafür jetzt nicht mehr. Ну і? Ja, sie findet keine wütenden Worte. Was? Was? Так мовчи, так марш, так мовчи, давай. Bin ich. Ganz ruhig bin ich. Das war's. Давай стол подвинем. Наш. Ти бачиш, як стоїть? Nein, lass das doch, Mädels, lass das. Ти от дуже не напрягайся тут, хорошо? Просто ти тягни отак. Ой, мам, ну... Ти що? Ну все, хватить, давай. Бач? Ja, was kann ich denn machen? Та ясно, що ти нічого не можеш, ніколи нічого не міг, ніколи. Das tut weh. А мені не обідно? Що хорошого було? Перші 10 років пив, другі 10 злий був. Ну ти й не жив. Згадать, нема чого. Und Євпаторія? Євпаторія? Ой, Господи. За границю ні разу через підписку. Ich war sowjetischer Meister im Freistil. Du könntest ruhig stolz auf mich sein. Ой, і що? Вуха он поломані і все.
Sonst nichts. Du hast mich nie gelobt. Ой, Боже, не буде тут 60 кульочків. Ну, значить, лиш душим не по 8, лише по 6. Може, докупити краще? Так, да, і так влетіло воно, 22 тисячі. А ще пам'ятник ставить. Lass den doch, stellt einfach ein Kreuz hin. Ага, щас. Тебе забули спитати. Мам, все, пару кіло кон... Ні, лише по 6, так хвати! Господи, та що ж мені корізниця? Was hast du mit meinen Medaillen gemacht? А хіба їх можна було кудись діти? Шкафу вони, не хвилюйся. Ти не жив, Саш. Ну і не знаю. Доживи, вернися. А що там хорошого? А тут на пенсію підеш. Не будеш їздити на ту прокляту службу. От конфет взагалі скільки влізе. В село будемо їздити. Зимою в Єгипет. Ні, я чого була проти пенсії, да? Я боялась, що ти забухаєш. Ну, хочеш? Розшиєм тебе. Будеш пити там сухе вино, та що захочеш, будеш пити. Да. Хоч Зінкін чи Нінкін самогон. Wozu braucht ihr mich? Ну, а як же ж ми без тебе? Naja, dafür nervt dich keiner. Ты мене ніколи не дратував. Wenn du was willst, bist du zu allem bereit. А що ти такого сказала? Von hier kann man nicht zurück, versteh das так, doch. Так, а ось це я не вірю. Тобі так удобно казати просто. Katja, das ist doch keine Dienstreise. Так, я все поняла. Was wird dir klar? Ага. От казала мені Танька, що ти мене кинеш. Все, збулося. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Sie schweigen und schniefen. In der eingetretenen Stille erhebt sich der Teig und läuft aus der Schüssel. Die Frauen fangen ihn schnell ein. Uiuiuiui, я гарно підійшло. Саша любив мої пиріжки. Ти коли пекла в останній раз? А коли було? То ремонт, то кредит. І все на мені, да? Все на мені. Жінка полковника, да, Саш? Aber Sascha antwortet nicht. Я не можу привикнути, що його нема.
Весь час здається, що він тут з нами. Говорю з ним щось, виказую. Угу. І я. Як думаєш, таксі краще сьогодні заказати, так? Та ні, я думаю, завтра ще ж за бабусею заїдемо, так? Ні, бабусю Толік забере на кладбище. Ну ок. Katja nimmt einen Teil des auf den Boden gelaufenen Teigs und wirft ihn in den Eimer. О, чорт. Відро повне. Саша! Винеси мусор! Aber Sascha ist nicht da. Grabinschriften für jeden Geschmack. Wie viel von uns verbleibt mit mir? Wie viel von dir verbleibt in mir? Du bist erlöst von deinem Leiden? Lässt uns allein in tiefen Schmerz? Ach, wieso schwer fällt mir das Scheiden. Nun ruhe auf, du gutes Herz. Dein Leben ist dahingeschieden. Durch des Todes starkes Hand. Wir werden ewig daran denken, was gemeinsam uns verband. In tiefer Trauer stehen wir hier, voll Tränen vor dein Grab. Und tief im Inneren denken wir, schön war es, dass es dich gab. Für alle scheint die Sonne nicht. Ins dunkle Grab dringt niemals Licht. Der Kampf des Lebens ist zu Ende. Vorbei ist aller Erden Schmerz. Es ruhen nun die fleißigen Hände und stille steht ein liebes Herz. Ruhe sanft und schlaf in Frieden. Hab tausend Dank für deine Mühe. Wenn du auch bist von uns geschieden, in unseren Herzen stirbst du nie. Ja, nun. Hallo. Da. Kuku. Hey. Hey. So. Mami, wo ist das? Mom. Mama. Mom. Mom, du jetzt schon so scheiße. Mom. Mom. Та ну все вже ж, я все. Та все ж, поправ там. Ein Jahr ist vergangen. Katja und Oksana sind jetzt auf dem Nordfriedhof. Oksana ist nicht mehr schwanger. Der Nordfriedhof ist so ein neuer Friedhof vor der Stadt. Es gibt ja geheimnisvolle, alte, fröhliche, aber auch traurige Friedhöfe. Aber das hier ist ein ehrlicher neuer Friedhof. Es ist so ein Friedhof, wo einem klar wird, dass der Tod nicht das Los Auserwählter ist, sondern sorgfältig alle dahin rafft und auch ganz bestimmt dich holen kommt. Auf dem Grab steht ein neuer Grabstein. Darauf ist Saschas Porträt eingraviert, das in der Küche auf dem Fensterbrett gestanden hatte. Unter dem Porträt irgendeine Inschrift der oben aufgeführten. Daneben, Katja, ein Platz für dich. Ой, Боже. Та при чому тут я вообще? Каже, Blumen, Kränze von Verwandten, Freunden und Armeeangehörigen. Katja und Oksana packen ihre Taschen aus, stellen das Essen auf das Tischchen. Katja legt Kochschinken, Piroggen, einen kleinen Berg Pralinen, Speck, Käse und Gemüse auf einen Plastikteller, gießt ein Gläschen Wodka ein und stellt alles vor den Grabstein auf das Grab. Jisch, Sascha, jisch. Ты конфеты поклала? Ну як же ж, обов'язку. Sie zündet das Lämpchen vor dem Grabstein an. Вони обалділи вообще, да, коли пам'ятник побачили. Ну я уявляю себе. А потім я сказала, скільки за нього заплатила, так вони обалділи вообще. Вони не ожидали, да. Боже, я така рада. Да? Да. Боже, ти не уявляєш. Прям, мені прямо легше стало. Слава. Перший
Katja bekreuzigt sich. Katja bekreuzigt sich. Оксана schaut, wie sehr sich der Friedhof in dem Jahr ausgebreitet hat. Господи, а рік назад зовсім крайні були, да? Скільки людей за рік померло? Он дівчина, зовсім молода. А он дивись, дитина 10-го року народження, Господи, горе яке. Да. Да, рано йдуть. Ти знаєш, мені тут Куценко признався. Оце? Випив? Ага. Що? І признався. Так. Угу. Оказується, за день до того Сашу до себе Леонтович визивав. Це хто такий? Ну хто? Це ректор академії. А, все, поняла. Куценко каже, так, що Саша зелений від нього вийшов. Так. А зранку все. Нема людини, розумієш? Угу. Вбили. Ну, я морально поняла. Вбили. Та Куценко каже, тепер багато звільнятися стало, да, злякалося. А йдуть куди? Ну, в охорону. Хто куди. А. Ні, та щоб він собі роботи б не знайшов. Та його б з руками і з ногами б відірвали куди завгодно. Ну, нічого. Бог все бачить. Угу. За все заплатить. Хто? Вони всі. Угу. Ein Handy klingelt. Оксана! Оксана! А, господи. Алло! Алло, Анна Андрій! Алло, Анна Андрій! Алло, Анна Андрій! Не чую. Алло! Алло, Анна Андрій! Алло, Анна Андрій! Алло, Анна Андрій! Анна Андрійна, чуєте? Да, все, чую, що там? Що, не хоче? Що, випльовує? Ні, не розумію. Да, так ви подивіться там. Ви подивіться біля входу, я ж вам сказала. Да, біля входу, кажу вам, сказала. Що не... А, так ви дайте йому еспумізан. Не чуєте? Еспумізан. Дайте йому еспумізан, будь ласка. Ага. Як там нас малесенький? Нормально. Соску випльовує. Коліки. Так хай дасть еспумізан. Та йок. Ну я ж сказала, ти що? Ой, вона з дітьми не вміє обращатися. Тася, хватит вже. А був би дідусь живий, от все було по-другому, і Олег би нікуди не дівся. А це як пов'язано? Ну, я на курсах водіння з однією вдовою познайомилася. Так вона каже, що після так. смерті мужа від її дочки зразу муж пішов. А. Чоловіча солідарність чи що? А, да. Треба було Колю Сашою назвати. Точно. Все, тепер жалею. Та наступного назвеш. Ні, ну а ще дівчинку, мам. Ти ж Сашою назвеш. А, точно. Ой, бо. Давай пам'янем. Оксана schenkt Wein ein. Sie stehen mit ihren Plastikbechern einfach da. Blicken Saschas Porträt an. Саша. Муж мій рідний. Ось уже год пройшов з того страшного дня. Як ти пішов, не попрощавшись. Ну, раз ти так рішив, значить, щось знав, може. Значить, тебе позвали на небесну службу, да? Да, да. Нехай земля тобі буде прахом. Пухом, мам. Ну, правильно, пухом. Язик просто заплітається трошки, вже не слухається. Весь цей год ми помнимо і скарбимо кожну хвилину. Хлопчик Коля не дав померти мені з горя. Внук твій. Такий чудний, вообще. На тебе схожий. Да, ти ж схожий. Да. Ну, в наступному году прийдемо угу. разом з ним. Ну, сьогодні ні, з нянькою оставили, що. Ну, бо тут, ну, сиро. Ну, сиро, да. Подивись, який я тобі пам'ятник зробила. Надіюсь, ти довольний, да? Бо я дуже старалась. Дуже старалась. А ось поряд, бачиш, мені містечко. О, хороше. Скільки Бог дасть, да? Тоді і зустрінемось. Да.
А поки працюю, да? Взяла ще один ларьок, еле тягну. Олег не помогає, але не будемо, да, про грустне? Не будемо, мам, да. Нам без тебе дуже трудно. Не було і дня, щоб ми з Оксанкою тебе не згадували. Ну, але треба далі жити. Покойся з миром, а ми поки тут. Katja küsst das steinerne Porträt auf die Lippen. Sie trinken ohne anzustoßen und essen etwas. Ui, Sashi, Ikrine poklali. Oksana gibt dir schnell ein Brot. Katja legt es auf den Plastikteller. А я отчество зміню. Яка? Буде не Олегович Олександрович, на честь Саши. А фамілія Олегу залишить? Ні. Ну, я свою віддам йому. Так Сашину тоді давай. Не знаю. Странно якось. Но він же не батько. Да. Странно. А он за цією могилкою взагалі ніхто не доглядає. Давай винесемо старі квіти, може, ну? Sie sammeln die alten Blumen von Saschas und dem fremden Grab in eine Tüte. Хоч знаєш, нічого і странного. Хлопчик должен гордиться своєю фамілією, папіна фамілія йому нічого не дає. А що хорошого ти зможеш розказати йому про папу, а? А про Сашу? Про дідуся багато чого можна буде розказати. Медалі покажеш. Помниш, як він заступився за тебе, коли дядя Юра на тебе кричав? Не помню. Дядя Юра кричав на те, що ти курила 13 років! Кричав, що ти рання! Мам. Ага. А Саша сказав так, не твоє діло, сліди за своїми дітьми, а ми за своїми самі. А він каже, так вона ж не твоя! А Саша взяв тебе так за руку і каже, моя, понял? Ну і потім дядя Юра довго ізвинявся, поки ми не переїхали. Так що давай ще вип'ємо, може? Sie schenken nach. Ну що скажеш, муж? Ні, мам, я про себе. Sie blickt schweigend zu Saschas Porträt, bewegt die Lippen und trinkt. Ну згадай що-небудь, да? Ну треба згадати. Ну що? Не знаю, вам на дурня в голові. Ти пам'ятаєш, як тобі, ти пам'ятаєш, як тобі жук в ухо залетів? Саша з самогоном твоє ухо залетів. Ні, ну дурня. Чесно. А помніш, як на Троєщині на якусь жінку собача стая напала? А Саша її спас. Вона йому ще ножа тоді подарувала. Да, Валя, Валя, Валя. З пальзака. Да. Ой, Валя, да, точно. Ой. Ех. Який мужик був, а? Помниш, як на нього оглядалися всі? Такий офіцер. Зараз таких не роблять вже. А як його студенти любили? І підчиненні. Ні, ну він теж взагалі не був жорстким таким, але вони його поважали. Це тому, що у нього почуття гумору було, мам. Да, він любив розігрувати. От ніколи, ні в чому мені не відмовляв. Да. Кажу, Саша, надо туди. Ні, ну... Він мовчки вообще встає і йде. Бабуся захворіла, чи ти? Ніяких питань. В любе время суток. Ой, да. Не вистачає його сильно. Да. В Євпаторії. З москалями побився. Да, ну ти знаєш, як вони там знаю. Себе ведуть. Ну то і що значить побився? Він порвав їх, як тузик грілку. З землею зрівняв.
Ой, один на трьох, понимаешь? Я боялась, что повбиває. Ну, майстер спорту, да, конечно. И помер, как достойно, да? Да, да. В койці не лежав, він під себе не ходив. Да. Да. Мені сон приснився. Ну, я не хотіла тебе розказувати. Так який? Коротше, значить, сниться мені, що він не вмер насправді, да. А що інсценували смерть. Ну, коротше, я не знаю, щось типу бойового завдання там на службі, ну, поняв? І, коротше, замість нього другий труп поклали. От, а він через рік вернувся і каже, пробачте мене, дівчатка, ну не можу, виконував завдання, поняли? І, коротше, і так треба було, от, не мав права розголошувати, да, а я стала орати, я так кричала, я кричу, ну ж, як ти міг, як... ми так страждали з мамкою, да, а сама плачу і щастя, от, прокинулась в сльозах, а це все сон. Я знову розплакалась. Так обідно, мама. А уявляєш, якби це була правда. Ну, в кіно ж буває. Та ні. Я ж морзі допомагати його одягала. Це не може бути. Ein Mann kommt vorbei. Wahrscheinlich arbeitet er dort als Totengräber oder Wächter. Здравствуйте. Підійдіть за царство небесне. Der Mann geht zu ihm, nickt dem Grabstein zu. Katja schenkt ihm Wodka ein, gibt ihm das Glas, macht ihm Pralinen und ein belegtes Brot zurecht. Das Himmelreich und ewiges Gedenken. Alexander. Ja, Alexander. Er bekreuzigt sich, trinkt. Jung. Серце. Спасибі, візьміть. Gott gebe ihm Gesundheit. Er isst was und geht ein Stückchen weiter. На Сашу чимось схожий. Та де там? Подивись, який Саша. А цей? Виживають слабкіші. Ну що, будемо збиратися? Die Frauen packen das Essen vom Tisch zusammen, legen noch etwas auf Saschas Teller, zünden das erloschene Lämpchen wieder an. Sie küssen nacheinander das steinerne Porträt auf die Lippen. Мені тільки раз приснився, каже, піди переведи пенсію в другий банк. Я перевела, конечно. Але так обідно. Кажу, що? Тобі сказати мені нема більш нічого. Sie gehen zum Bus. Leicht schwankend. Wegen den schweren Taschen, aber vor allem wegen dem Alkohol. Der Sascha ähnelt, kommt zurück, nimmt das Gläschen Wodka, das Kaviarbrot und die Pralinen. Setzt sich neben Saschas Grabstein und trinkt und isst etwas. Wir betrachten jetzt gemeinsam mit dem, der Sascha ähnelt, Fresken mit verschiedenen Motiven aus Saschas Leben. Auf allen Fresken trägt Sascha seine Militäruniform mit den Medaillen. Sascha besiegt auf der Krim die dreisten, vollgefressenen Moskauer, die seine Freundin Katja belästigt haben. Einer liegt bezwungen auf der Uferpromenade, der zweite rennt in Panik weg und der dritte fleht um Gnade. Sascha dreht einem wild gewordenen Hund den Hals um. Die Hundemeute stiebt auseinander. Eine Frau mit einer Ziehtasche, in der sie Suppenknochen für ihre Familie transportiert hat und in die der später erwürgte Hund gebissen hatte, steckt ihrem Retter die Hand hin. Aus ihrem Bein fließt Blut. Sascha trägt die kleine Oksana vor dem Zirkuseingang auf den Schultern. Die Elefanten und Tiger treten ehrfurchtsvoll auseinander. Sascha trägt seine alte Schwiegermutter vor dem Krankenhauseingang auf den Armen. Der Tod mit der Sense tritt ehrfurchtsvoll zur Seite, die Engel fliegen auseinander, Arzt und Krankenschwester laufen mit einer Trage herbei.
Sascha gießt der schreienden Katja aus einer Flasche Selbstgebrannten ins Ohr und schwarze Käfer laufen in verschiedenen Richtungen davon. Sascha hören in der Sporthalle der Militärakademie, wo er unterrichtet hat, aufmerksam 12 Schüler zu. Sascha stürzt tragisch im Badezimmer, wobei er sich ans Herz fasst. Man könnte fast meinen, von einer Kugel. Es ist aber nicht von einer Kugel, sondern von einem Herzversagen! Aber der, der Sascha ähnelt, würde gerne glauben, von einer Kugel. September 2014. Wir sind wieder an Katjas Haus in der Nähe von Kiew. Mitten in der Küche steht ein neuer Feststoff-Brennkessel. Außerdem stehen dort Säcke mit Kartoffeln, ein Sack mit Zwiebeln, viele Konserven und Behälter mit Graupen. Oksana kommt herein. Sie ist übrigens wieder schwanger. Sie blickt erstaunt den Kessel an. Gleich nach ihr kommt Katja mit Brennholz herein. Sie blickt erstaunt Oksana an. Ты чего не подзвонила? Так я дзвонила. Katja blickt auf ihr Handy. Так я ж на вулиці була. Це що? Котел. Нащо? Зараз я тобі покажу. Katja wirft das Brennholz in den Kessel und zündet es an. Коли вимкнуть електрику або не буде газу, можна топити дровами. Обігрів всього дому плюс гаряча вода, плюс на ньому можна готувати їжу, що завгодно. Фантастика. Всі сусіди собі такі встановили. Ти не представляєш, яка на них черга, на ці котли. 6000 мені обійшовся. Мені прямо легше стало, коли я його встановила, слава Богу. Katja bekreuzigt sich. Заказала ще машину дрів, завтра привезуть. Ну ти молодець. Визвала майстра, старий колодязь почистить. О. Я й забула, що у нас колодязь є. 4 мішки картошки купила, 2. Цибулі 15 кілограм гречки, макарони, сахару. Мішок заказала, ще машину дров завтра. Привезуть, так що нормально переїдете. З Колею перезимуємо. Угу, перезимуємо. 100 літрів бензину в гаражі стоїть до Варшави. Хватить, якщо що. Якщо що? Якщо заправок, наприклад, не буде, угу, а треба буде тікати. А якщо больниць не буде, а треба буде рожати? А я все знала, тютя Галя. Ну, яка в церкві на свічках, вона акушеркою раніше прийме. А якщо бомбить будуть? Ну, якщо бомбить... Ну, тоді це все не пригодиться. Ну, чого, це є ж погріб, ховаємося там. А потім? Ну, може, все-таки не будуть бомбити. Давай вірити в краще. Давай. Я селедки ще з'їм. У тебе є селедка? Є! Katja holt den Hering und Oksana isst ihn auf. Auf einmal weint sie. Ну ти чого? Нічого. Ти чого, що це? Ти чого? Чого ти це? Господи, ну що, знову новини дивилася? Тобі ж врач заборонив. Ти нічого не дивився. Та все, все, все. Давай, все, не бійся. Ай, ну дивись, як горить. Ну, як бабуся на піч, а? Ну, як в дитинстві. А, як ти спала на ній, да? Баю, баюшки, баю. Не ложися на краю. А піч гаряча. Насінням пахне. Крейдою вимазує.
А бабуся пиріжків напекла, борщ поставила. А наша бабуся таке пережила, що нам не снилося. Katja wirft noch mehr Holz in den Kessel. Das Feuer lodert auf, wird rot. Das Holz knackt fröhlich vor sich hin. Oksana beruhigt sich. Sascha kommt herein, stellt sich neben sie und blickt auch ins Feuer. Oksana und Katja strengen sich wirklich an, tun eine Weile so, als würden sie ihn nicht sehen. Dabei sehen sie ihn sehr gut. Так а які новини, Оксан? Я цілий день телевізор не дивилась. Мені ж лікар заборонив дивитися. Ні, ну і правильно. Ну правильно, в мене погроза зриву, мені нервуватись взагалі не можна. Ну не нервуй, вітаміни п'єш? Да, я п'ю. А в мене давлення скаче. Сьогодні поміряла, а там страшно сказати взагалі. Мама. Deutet mit dem Kopf auf Sascha. Я знаю. Давно? Зранку. Чого? Вернутися хоче. Тобто? Саш, ну поясни сам, що я должна? Also, bei euch ist ja jetzt, also, Krieg. Mhm. Wir haben das mit den Jungs bequatscht. Wir müssen zurückkommen. Щоб що? Та я теж саме спитала. Наja, ich bin Offizier, ich kann nicht einfach so ruhig da liegen. Чим ти раніше думав, офіцер? Ich wusste das doch nicht. Wenn ich das gewusst hätte, dann... Якби ж я знав. Ні, мама права, треба було раніше думати, Саш. А хто казав, що звідти не можна вернутися? Nein, versteh doch. Nein, розумію. Коли я просила, то, конечно, не можна. Es geht eigentlich auch nicht, aber... Da. Aber wenn die sechste Mobilisierung läuft, dann schon. Ja, ну як ти як взагалі це собі уявляєш, Саш? Ти як це? Що ми зараз усім? Опа! Повернувся, дивіться, що... Я Колі що скажу? Знайомся, дідусь повернувся. Звідки, Саш? Na, wieso nicht? Sie kommen jetzt viele zurück. Joschka Charlie und Serjoscha und Wovcik und überhaupt alle Offiziere. Wozu haben wir denn damals gelebt? Jetzt ist das was ganz anderes. Та кому ви тут нужні? Na, wie? Alle. Не знаю я. Katja wirft Holz in den Kessel. От я проти, чесно, Саш, я проти. Warum? Ну я не хочу, щоб тебе вбивали. Was macht das denn noch für einen Unterschied? Ні, ну ти мене... Це... Ні, ти хочеш... Ні, я що? Що на війну його відправити. Та це які гроші треба? Вірці, форма, каска, от так Євларова кажуть, 500 баксів у перекупщиків. Ми тут збирали одного... Не потягнемо, Саш. Не потягнемо, Саш, ні. Але знову хоронить. Та ні, та мені... Да, ми не потягнемо просто. Оксана права. Так, добре, що ти не дожив. І все. Да. Тема закрита. Да, Саш. Mädels, was soll denn das? Ich hab doch ein Eid abgelegt. Ich, Wovcik, Serjoscha, Joschka, Charlie. Kannst du dich an den erinnern? Der ist vor mir an Krebs gestorben. Wir treten in den Kriegsdienst. Und geloben dem ukrainischen Volk, ihm immer treu und ergeben zu dienen, gewissenhaft und ehrlich unsere Pflicht und die Befehle der Kommandeure zu erfüllen und uns strikt an die Verfassung der Ukraine zu halten und Staats- und Militärgeheimnisse zu wahren. Ich, Wovcik, der hat sich irgendwann zu Tode gesoffen, ja. Serjoscha und Joschka Charlie schwören, den ukrainischen Staat zu verteidigen und unerschütterlich über seine Freiheit und Unabhängigkeit zu wachen. Ich, Wovcik und Serjoscha, das ist auch ein Oberst, der ist auch an Herzstillstand gestorben. Und Joschka Charlie, wir schwören, das ukrainische Volk nie zu verraten. Mädels, ich hab's doch dem Volk geschworen. Oh, nu так іди одразу в воєнкомат. Зачем тобі дівчата тоді? Ja,
Aber ohne Mädels macht das doch alles keinen Sinn. Ich möchte, dass mich irgendwer verabschiedet. Ми вже провожали. Und тебе серця нема. Für die sechste Mobilisierung braucht man das prinzipielle Einverständnis der lebenden Verwandten. Я принципово не погоджуюсь. Und wieso nicht? Ich werde euch Briefe schreiben. SMS von der Front. Und ihr schickt mir Zeichnungen von meinen Enkeln und Päckchen und macht euch Sorgen um mich und ich verteidige euch. Sascha. Da muss Sami. Ми тут якось самі. Да. А ти відпочинь. Он, нехай інші. Да. В тебе причина поважна, Саш. Sechste Mobilisierung, da gibt es keine Gründe. Я не даю своєї згоди. Правильно. Gut. Gut, denn dann gehe ich eben zu. Dann gehe ich eben zu Eleonora. Боже. Все. Боже, все так мовчи. Батько, мені щастить. Батько, все так мовчи. Батько, мені щастить. Батько, все так мовчи. Батько, мені щастить. Батько, все так мовчи. Куди? Ja, das ist eine Frau. З роботи? Ist doch egal. Як це? Я її знаю. Natürlich nicht. Ні, Саша, я в шоці. Наша нам взагалі ця інформація? Це типу полюбовниця твоя, га? А я дивлюсь, хто тобі тут квіточки прям носить? Denk doch, was du willst, aber wenn ihr mich nicht braucht, dann wird sie eben eine Heldenwitwe sein und du niemand. Саша, шантаж якийсь, да? Ich geh dann mal. Стій. Ти що, мені зміняв? Nein. Nein, also... Nein, nichts in der Art. Саша, ти мені так больно зробив ще. Так больно. Das habe ich extra gemacht, damit ich zurück kann. Katja, kann ich zurück nach Hause kommen? Ich finde hier keinen Platz für mich. Так, все. Ой, больше... Ти вже вдома, Саша. Ти вже вдома, Саша. І в тебе є хороше місце. Відпочивай, а ми тут самі якось перемучуємося. Ох, Mann, erst sagt sie, komm zurück. Ach, Weiber! Ні, не психуй, ну, може тобі щось дати з собою? Nichts, nein. Habt ihr Geld? Visa für den Notfall? Ми справимось. Mach zum Abschied unser Lied an, ja? Katja und Oksana sehen sich beide an. Oksana findet im Telefon ihr Lied und schaltet es an. Das Lied erklingt. Ja, das weckt Erinnerungen. An jeden Sommer auf der Krim. Wie sie mit seinen Kollegen Schaschlik braten. Nachts nackt baden. Sie hat einen großen Busen und lange Haare. Sie bringt ihn betrunken ins Hotelzimmer. Also er bringt sie betrunken ins Hotelzimmer. Die kleine Oksana hüpft auf dem Hotelbett. Ich erzähle von Deep Purple.
Wein, schwarzer Doktor zum Frühstück, Sprudelbäder, Sanatoriums, Karten an den Strand, gespülte Quallen im Speisesaal, Büchsensuppe und Hirsebrei im Café, läuft ein Chanson, ungeheuer schön, und wir haben eine Mückenfalle erfunden. Звучит наша песня. If you're leaving, close the door. I'm not expecting people anymore. Hear me grieving. I'm lying on the floor. Whether I'm drunk or that I'm really am too sure. I'm a blind man. I'm a blind man. And my world is pale. When a blind man cries, low, oh, oh, you know there ain't no sad tale. Had a friend once in a room. Had a good time, but it ended much too soon. In a cold month, in that room, we found a reason for the things we had to do. I'm a blind man, I'm a blind man. Now my room is cold. When a blind man cries, he feels the heat from his soul. Katja und Oksana haben noch lange Angst, sich umzudrehen. Endlich blickt sich Oksana um. Sascha ist weg. Немає. Таке відчуття нехороше. Знову я його не похвалила. Не хочеш дожени його? Не хочу. Саша! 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 Саша, antwortet nicht! Katja läuft aus dem Haus. Ihre Rufe Sascha, Sascha sind immer noch zu hören. Sie kehrt allein und sehr verwirrt zurück. Ти краще торкнись, які батареї гарячі. А, як добре, що в нас є твердопаливний котел. Так, це дуже добре. І старий колодязь. Да, а де ми поставимо столик для Колі? Ну, десь тут, подалі від котла. Ні, тут не станемо. Тут можна, якщо посунеш серванту. Ага. Katja und Oksana verschieben die Anrichte. Finden dahinter einen Beutel. Дивись, що тут. Sie machen ihn auf. Darin sind Pralinen. Sie fallen alle auf den Boden. Belotschka, Danitskaya, Karakum, Ratschki, Korovka, Schelenaya, Skolnaya, Romatschka. Хтось конфети сховав. Странно. Дуже странно. Я не ховала. А як взагалі не їм? Прострочені. Да, я викину. Відро повне. Піду винесу мусор. Відіпру в погріб картошку. Katja schultert einen Sack. Oksana nimmt den Müll. Das Holz knackt. Das Feuer lodert. Und irgendwo dort absolviert das neue alte Herr seine Übung. Für den Fall, dass es sich die Mädels anders überlegen. Zu hören sind Kommandos wie Abteilung in Reihe antreten. Stillgestanden, rührt euch Uniform, richten Kopfbedeckung abnehmen. Soldat Katschenko kehrt, Brust raus, Bauch rein, Schultern in Bewegung, Rumpf nach vorne, im Gleichschritt Marsch und eins,
nach rechts schwenkt, Marsch. Und eins, und zwei, und drei. Stellung einnehmen, Gewehr vor die Brust. Der Reihe nach und eins, und zwei, und drei. Gewehr ans Koppel, Feuer. Kommando zurück! Hier im Rahmen, Sie gehen mal mit in die Mitte.